На календарі 16 вересня, п'ятниця. Сонце зійшло о 6 годині 30 хвилині. Захід – о 19 годині 2 хвилині. Місяць у рибах. Йде 16-та місячна доба. За народним календарем 16 вересня вшановується пам'ять святих Домни і Василиси Великої. Цього дня прибирали мотлух у будинку, щоб прибрати благополуччя на осінь. У давнину наші предки спостерігали за мурашниками. Якщо мурахи спорудили собі великі купи до осені, то варто готуватися до сурової зими. А ось якою буде погода сьогодні, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 16 вересня 2016 року у Миколаєві та області на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Вітер північно-західний – від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 762 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря – 29%. В Миколаєві нічна температура – 12 градусів вище нуля, а в день – 23 градуси тепла. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується плюс 9-16, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 20-23 градуси. Це був прогноз погоди. Вдалого вам дня!